Кілька разів вже згадували у цій студії про традиції, але ще жодного разу не згадали про їжу. Артур, що в тебе на новорічному столі? В мене, як у фільмі, Іван Васильович змінює професію. Почки зайчі речені, пікорка одна, вторая, третя. Ну, а якщо серйозно, то, мабуть, цього року більш буде морепродуктів і дуже якісних. Добре, я хочу спробувати не їсти багато в новорічну ніч. Так, святково поснідати перед Новим роком, як роблять за кордоном. Коротенечко так, годинки 3-4 поснідаєш. Так, мені здається, що в нашій культурі досі є упередження, що гарне застілля неможливо без величезної кількості страв, інколи навіть шкідливих. До речі, про їжу я бачу тут у нас на столі щось смачненьке вже з'явилося. Привіт, казала, не буду їсти, а ось до свята можна ще підкріпитися. Ще ж не новорічна ніч. Ще можна, ще можна. Так, я приніс вам олів'єхи, царя новорічного столу, вирішив вас якось підтримати, бо всі ж стругають салатики, а ви тут сидите, працюєте, як і, власне, ми всі. Чому би і ні, власне. Це ти дуже слушно зробив, ну і, до речі, знайомтеся, це Стас Півонос. Тепер він сьогодні наш гість. Він спеціалізується на культурі, пише під псевдонимом Фауст, хоча, ну, подивіться на цього молодого красення, він більше схожий на Дон Кіхота, як на мене. Ой, таки мені тільки не називали. І Далі, і Паганель, і Д'Артаньян, також Дон Кіхот. Хоча я притримую, що я більше Фауст. А чому саме Фауст? Ну, Фауст – це мій, взагалі, літературний псевдонім. Я під ним пишу вже книжку кілька років. І культурою, власною, займаюся більше, тому що я вважаю себе, перш за все, митцем, потім журналістом. І сподіваюся, що цього року, який прийдешній, рік Щура, це мій, до речі, рік по зодіакальному гороскопу китайському, якось мені допоможе це реалізувати. А так, чому саме Фауст, розповісти буде складно, це окрема тема окремої дискусії, там такий вінегрет із сенсів довго розповідати. Ну, як вінегрет, то повернемось до теми салатів. Що ж готують зараз для святкового столу дніпряни? Та чи корисні звичні нам салати? Дивіться. Оселедець під шубою, млинці з червоною крою, холодець, смажена качка з яблуками, шампанське і, звісно, цар новорічного столу – салат олів'є. Його вигадали ще в 19 столітті, проте він і досі є культовим. Проте не самим олів'є єдиним. В Україні ж звикли святкувати Новий рік на широку ногу. Від різноманіття закусок та інших ситних страв столи аж ломляться. Проте це потребує довгих підготувань. Вірніше, списків. Ось мій, тож в'йо на закупівлю. Забагато? Та розслабся, ще ж гості. Так, мандарини ще треба. Без них, як і без олів'є, не бути святковому настрою. А чи так само думають дніпряни? Який їхній новорічний мастхев, ми вирішили запитати просто під час закупівлі. Можливо, олів'є, котлети по-київськи. Салат з крабових паличок. Дуже важливо, так. Курка, мабуть, запечена також. Олів'є, потім картошечку в виді толчоночки і ще от салатиків якихось. А по напіткам лимонад. Олів'є обов'язково, шубу, рибу приготовлю. Перше, як завжди, має бути олів'є. Хтось готовить утку, ікра. По можливості красна, чорна, її готовити не треба, можна приобрести. Олів'є, картошечка. Колбаска, сирочек, шампанське і конфетки. Олів'є, мімоза і курицю в духовці. Олів'є, що ще? Мабуть, мандарини, звісно, новорічна справа. І червона ікра. Будемо як мажори. Олів'є, оселедець під шубою, крабовий салат. Це картопля,
це курка або індичка запечена. Та кілька салатів, наприклад, ну, класичний радянський олів'є, вінегрет і якийсь екзот... і крабов'є. Як бачимо, дніпряни віддають перевагу традиційним стравам, проте усілякій їжі, навіть корисній, має бути норма. Доведений факт. У новорічну ніч вона зазвичай перевищує триденну, кажуть дієтологи. У нас є поджелудочна железа, яка виробляє ферменти, які допомагають переварювати їду. Но їх определенне кількість. І якщо людина, він... съедает больше, чем у него вырабатывается ферментов, у него получается отравление организма. Експерти радять накривати стіл більш легкими стравами з фруктів та овочів, як варіант грецький салат. М'ясо ж має бути дієтичне – куряче, індиче чи кроляче, а рибу краще брати білу. Ще одне зауваження дієтологів – газовані напої та соки в тетрапаках шкідливі, бо містять забагато цукру. Ліпше їх замінити на свіжовичавлені соки, воду, компот, узвар або імбирний чай з лимоном. Ну який ж новий рік без шампанського? До речі, його краще пити не більше 2 келихів. Якщо вино, то сухе. І взагалі протягом застілля не міксувати алкогольні напої. Солодощі дієтологи теж радять обмежити. Власне, сам святковий стіл має бути скромнішим. Багато їсти на ніч – це вже стрес для шлунка. А доїдати залишки новорічних страв наступними днями ще й небезпечно. Продукти вміють кожен свій срок хранения, поэтому лучше всего все-таки отказаться от майонезных салатов уже на третий, на четвертый день. Как бы мясо тоже старайтесь минимизировать. Ваш организм, он уже насытился, он уже съел больше, чем надо. И все, что ему надо в последующие дни, это все-таки легкая еда, это супики прекрасно помогают на второй день. А також здоровий сон, багато води і жодних дієт чи фітнес-центрів. Ваш організм за зайвий стрес точно нічим добрим не віддячить. Хоча можна від самого початку не заганяти себе у гастрономічну безвихідь і пошукати альтернативу. Навіть той самий цар-салат олів'є можливо зробити легким і корисним, каже пан Олександр. Достатньо замінити м'ясо на сейтан, ковбасу з пшеничного білка. 15 років тому його це дуже вразило. Власне, як і вся вегетаріанська кухня. Я не знав, що буває стільки багато різних страв, а про їхні смакові якості я навіть мовчу, тому що те, що мені в свій час відкрилося, я думав, що я правильно потрапив. Однією з основних страв є сабджі – тушковані овочі на пару, додає пан Олег. Він став вегетаріанцем 6 років тому. Окрім цього, каже, завжди доречними на святковому столі будуть овочеві салати, каші на оливковій олії зі спеціями, пісний борщ і ще багато чого. Паніром можна гратися з фасолью і робити страви, які завгодно. Вам вистачить добре підсмажений панір, з, наприклад, з баклажанами. Вони дають якраз такий смак, що зійде і зашашлик. Деякі з перелічених страв нам навіть пощастило побачити на власні очі. Ну, друзі, розповідайте, що тут смачненького нам принесли. Тут у нас є ріс з паніром, з овочами. Тут у нас є суп, називається дал. Дал – це горох, гороховий суп. Це називається самджи, або як у нас рагу, тобто обсмажені шматочки паніру та різних овочей. Оце салат наш новорічний, називається олів'є. Це вегетаріанське олів'є. Повністю. Так само і ви можете вигадати свій власний варіант новорічних і не лише вегетаріанських страв. Кухарі радять шукати рецепти і не боятися експериментувати. Дієтологи – слідкувати за кількістю та якістю їжі. А ми ж просто бажаємо вам щасливого нового року. І байдуже, з олів'є його зустрічатимете чи без.